Переселені сонечка у Рівному презентували збірку історій та казок дітей-переселенців. Деяким з них вже немає куди повертатись, бо їхнє житло знищене. Дітлахи написали власні історії, які не дадуть залишитись байдужими. Послухати їх пропонуємо і вам. Одного дня Путін розв'язав війну. Через декілька днів по цьому до нього прийшла смерть і каже: «Ти програв, завершуй те, що розпочав». У Рівному презентували збірку «Переселені сонечка». До неї увійшли історії дітей, котрі через війну вимушені були покинути домівку. 18 маленьких авторів писали оповідання, казки, вірші та малювали до них ілюстрації. Один із авторів збірки – Назар. Його батько воює на фронті. Хлопчик присвятив татусеві свою казку. Мій тато зараз в Збройних силах України, захищає країну. Я за ним дуже сумую і чекаю, коли він повернеться додому. Мати хлопчика дуже задоволена сином. Вважає, що під час війни дітям важливо не замикатися у собі. Написання своїх історій дає можливість малечі виплеснути свої емоції. Мій син написав казку про те, що доброта, сміливість – це дуже важливо зараз в цей час. І дуже потрібно об'єднуватися, дуже потрібно допомагати один одному. Організатором виступила письменниця Олена Медведєва. Жінка надавала психологічну допомогу діткам. Помітивши творчий потенціал у малечі, вирішила запропонувати створити збірку історій. Діти із задоволенням приступили до роботи. Ми фантазували. В цей час я вмикала диктофон, який записував їхні голоси, їхні емоції, їхні думки, а згодом на комп'ютері набирала ці тексти. І коли вже тексти були набрані, опрацьовані, ми їх ілюстрували з художницями, з дітками. Ніка родом із Рівного. Дівчинка вирішила теж приєднатися до написання збірки. У своєму оповіданні розповіла про смерть Путіна і те, як він потрапив до пекла. Тут я намалювала, як Путін лежить в гробу, і Путін попав до раю, але Бог йому сказав, що йому сюди не можна, і відправив його в пекло. Даринка написала чарівний вірш у підтримку військових. Дівчинка із сім'єю раніше проживали в Авдіївці, Донецької області. Через війну були вимушені переїхати до Рівного. У місті вони проживають ще з весни. Я написала віршик, у якому говориться, що війна нікому не потрібна і що ми переможемо. Збірка «Переселені сонечка» випущена накладом у 6 тисяч примірників. 2 тисячі екземплярів вже отримали Збройні сили України. Ще 3 подарують першокласникам на 1 вересня. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.